У День Святого Миколая і Збройних сил України школярі виготовляли окопні свічки для військових. Їх разом із смаколиками відправлять на фронт. Докладніше розкаже Анна Могильна. Багато запитів на окопні свічки надійшло із військових частин до благодійного фонду «Хрещатик Сіті». Тут вони вирішили запросити на допомогу учнів 4 класу 30-ї школи, щоб разом виконати замовлення. Діти розмалювали малюночки, були такі сумочки, вони їх фломастерами розмалюють. І це для них якби і подяка за їх труд, і в той же час, щоб це не було якесь сухе міроприємство по виготовленню свічок, а щоб це було цікаво дітям. Захід організували у рамках двох свят – Дня Святого Миколая і Збройних сил України. Готові свічки відправлять військовим, каже Інна Бандура. Мені найприємніше, що діти з задоволенням відгукнулися, бо у багатьох із них батьки боронять нашу державу. Вони розуміють, що це таке сидіти в окопах, мерзнути, що таке холод. І вони з радістю доєдналися. І зараз ми зробимо те, що ми дуже сподіваємося, зігріє і серця наших захисників, бо ми це будемо робити дуже щиро і з великою любов'ю. Єгор – один із школярів, який прийшов виготовляти свічки. Для ЗСУ, щоб їх в окопах було не темно. З нагоди свята до дітей завітав Святий Миколай, який роздавав їм солодощі. Також смаколики відправлять на фронт. Їх повезуть разом зі свічками, як і два різдвяних віночка. Їх зробив хлопчик, тато якого загинув на війні. Він їх зробив власноруч, передав нашому фонду з побажанням передати захисникам, щоб вони на Новий рік отримали якийсь хоч малесенький, але святковий настрій. Анна Могильна, Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, Служба новин телеканалу «Ільдана».